Вітаю! Це курс Solid Principles в Java, і ви дивитеся перше заняття. Трішки про мене. Мене звуть Юлія Копитко, я працюю бекенд-девелопером, і я коджу на Java. Розглянемо план курсу. На першому занятті ми ознайомимося з абревіатурою Solid, а також з її першим принципом – принципом єдиного обов'язку. На другому занятті ми дізнаємося про принцип відкритості та закритості. Після цього на третьому занятті у нас буде ознайомлення з принципом підстановки Lisco. На четвертому занятті ми дізнаємося про принцип розділення інтерфейсу. І на останньому заключному занятті ми дізнаємося про принцип інверсії залежностей. Перейдемо до першого заняття Solid – принцип єдиного обов'язку. Розглянемо план заняття. Спершу ми ознайомимося з поганим кодом, подивимося приклад такого коду, спробуємо розібратися, що з ним не так, а також перефакторуємо його. Після цього дізнаємося про причини виникнення принципів Solid, розберемо цей акронім, далі ознайомимося з принципом єдиного обов'язку, розглянемо приклад недотримання принципу, оптимізуємо його і сформуємо висновок заняття. Отже, поганий код – це код, який працює, проте його дуже складно прочитати та зрозуміти. Розглянемо на прикладі. Отже, ми маємо функцію something, яка приймає параметри, виконує якусь дію, виводить в консоль параметр c і повертає його. Одразу складно зрозуміти, що робить ця функція, тому що назва something і параметри якісь незрозумілі a, b. Але давайте розберемося детальніше. Отже, у даній функції у нас спершу перевіряється умова b1, що a більше за b. Далі виконуються якісь дії у блоках if, else. Після цього перевіряється друга умова і виконуються, по суті, ті ж самі дії. Давайте об'єднаємо ці блоки в один. Нам тут свариться, що у нас вже є параметр b2, тому ось тут зробимо b3. І отут, відповідно, теж b3. Готово. Далі можна забрати окремі параметри для булинів, оскільки вони використовуються один раз. Але якщо ми поглянемо детальніше, то вони означають одне і те ж. a більше за b і b менше за а. Відповідно, нам взагалі b2 не потрібно. Нам достатньо просто b1. Далі ми бачимо, що перевіряємо один булен. І далі перевіряємо другий булен. До речі, ось тут у нас такий if-else, що одразу не зрозумієш, що це if-else. Він би мав би по-правильному виглядати ось так. Тому давайте ось цей булен винесемо на рівень вище і оптимізуємо функцію. Ми бачимо, що у нас тут в else виконується одна та сама умова, тому ми else взагалі можемо винести. Нам достатньо буде одного. Вже виглядає функція набагато менше і гарніше, але давайте не будемо створювати окремі булеани, а одразу будемо їх використовувати. Притому ми спершу будемо перевіряти умову, чи в нас b1 не дорівнює нулю, а вже після цього, чи в нас a більше за b. Стало набагато менше коду. Набагато зрозуміліше. Ми перевіряємо, чи b в нас не рівне нулю. Після цього ми перевіряємо, чи a в нас більше за b. Ділимо a на b. Якщо ж у нас одна із умов не виконується, то ми присвоюємо це 0.
виводимо і повертаємо це. Але давайте одразу ж це присвоїмо 0, і нам не потрібен буде тоді блок else. Як на мене, вже чудово. Але є ще кілька проблем. У нас функція названа something. Нічого нам не каже про те, що виконує функція. Але ми вже знаємо, що функція виконує безпечне ділення, тому що тут не буде ділення на нуль. І нам завжди буде повертатися число більше одиниці. Давайте назвемо функцію якось так. Get save deleted value. Але воно в нас завжди буде більше одиниці, тому назвемо його greater than zero. Як ми бачимо, у нашій функції ми спочатку виводимо це значення, а потім його повертаємо. І коли ми викликаємо цю функцію, у нас так і є, що ми спершу її просто викликаємо, а далі ми виводимо значення. Пропоную забрати звідси виведення і додати його ось сюди. Тепер наша функція оптимізована. Повернімося до слайдів. Отже, вперше принципи Solid були згадані у роботі Роберта Мартіна «Дизайн, принципи та патерни». Але вже пізніше Майкл Фізерс виокремив їх у окрему абревіатуру, яку ми вже знаємо сьогодні. На той час вже було зроблено достатньо багато складних програмних забезпечень, які містили багато коду, який не завжди легко розумівся. Тому потрібно було запровадити певні правила написання коду, які би спрощували цей код, робили його зрозумілим та читабельним, а також гнучким до розширення. Розглянемо, що означає абревіатура. S – це в нас Single Responsibility, тобто принцип єдиного обов'язку. O – це Open-Closed принцип, тобто принцип відкритості та закритості. L – Liskov Substitution принцип, принцип підстановки Liskov. E – Interface Segregation, тобто принцип розділення інтерфейсу. І D – Dependency Inversion, принцип інверсії залежностей. Перейдемо до принципу єдиного обов'язку. Цей принцип означає, що кожен клас має виконувати лише одну задачу. Як на прикладі цієї діаграми, ми бачимо, що в нас car має функцію drive, clean car і map до DTO. Хоча по-правильному це мають бути три окремих класи. Клас car, який виконує функцію drive, клас mapper, який в нас мапає до DTO або мапає до entity, і клас car cleaner, який виконує функцію clean car. Розглянемо приклад недотримання принципу. Отже, ми маємо клас example2. У ньому є внутрішній клас user, у якого є поля name і age. Тут є відповідно конструктор, getter'и і функція toString. Після цього ми маємо поле з списком цих юзерів. В конструкторі ми ініціалізовуємо цей список. Після цього ми маємо кілька функцій. Перша функція createUser, яка створює юзера вже з заданими параметрами. Після цього в нас є функція, ще раз, createUser, але вже яка приймає параметри name і age. Після цього ми маємо функцію saveUser, яка додає нашого юзера у список юзерів. findByName, з списку ми знаходимо юзера, який має ім'я певне. findByAge, відповідно те саме, але знаходимо вже по віку. printUser, спершу знаходимо його по імені і потім виводимо його у консоль. Після цього ми маємо функцію main, яка є вхідною точкою нашої програми. Ми тут створюємо юзера.
Після цього зберігаємо його. Далі ми створюємо ще одного юзера, але вже задаємо йому параметри. Знову його зберігаємо. Далі ми знаходимо юзера по імені. Якщо такого немає, у нас просто буде null. Виводимо у консоль порівнювання першого юзера з третім юзером. Далі ми знаходимо юзера по віку і виводимо його у консоль. Далі ми просто викликаємо функцію printUser. Загалом у цьому класі немає нічого поганого, якщо він написаний для себе, аби виконати якусь задачу або просто перевірити код. Але оскільки ми хочемо інтегрувати цей код, наприклад, в частину вже якогось реального проєкту, то нам потрібно це відформатувати. По-перше, винесемо клас user в окремий файл. Тепер у нас є окремий клас user. Зробимо його public. Далі потрібно винести усю цю реалізацію в якийсь окремий клас, тому що ми хочемо, щоб у нас клас example2 був лише просто класом вхідним, який би виконував ось цю дію, яка є в класі Maven. Давайте створимо новий клас і назвемо його UserService. Тепер винесемо ось це все в той клас. Поміняємо конструктор. Готово. Нам підсвічує, що є якась проблема, бо тепер ми не маємо усіх цих функцій. А також давайте позабираємо всі static, тому що ці функції вже не мають бути static. Це в нас буде поле final. Тепер тут ми створюємо зміну user service. І відповідно застукуємося до всіх цих функцій через параметр user service. Заберемо зайві імпорти. Отже, готово. У нас є окремий клас user. У нас є окремий клас userService. І в нас є окремий клас як точка входу нашої програми. Давайте виконуємо цю функцію. Програма працює, а головне, вона відформатована. Повертаємося до наших слайдів. Ми вже оптимізували наш клас example2. І давайте сформуємо висновок з нашого заняття. На цьому занятті ми ознайомилися з поганим кодом, дізналися про solid, вивчили принцип єдиного обов'язку, і також оптимізували код відповідно до принципу. Дорогі друзі, не забувайте, що програмування – це насамперед практика. До кожного уроку є домашні завдання, відкрийте та виконайте його. Завантажити навчальні матеріали ви зможете під цим відео. Бажано пройти тестування, щоб перевірити, наскільки засвоєний теоретичний матеріал.
Увага, не переходьте до вивчення наступного уроку, якщо у вас виникли труднощі з виконанням домашнього завдання з цього уроку. Перегляньте повторно цей урок і потім ще раз спробуйте виконати домашнє завдання. Також перевіряйте свої знання на тест-провайдері. І дякую вам за увагу. До нових зустрічей на ITVDN. До побачення.